Цьогоріч зима почалася зі снігом. В Одеській області тривають снігопади. Найбільше опадів зафіксували у північних та центральних районах області – Любашівському, Ширяївському, Розділянському районах. Сніговий шар становить майже 10 сантиметрів. Служба автомобільних доріг повідомляє, що техніка для очищення доріг вже наповну працює і безпечний проїзд транспорту гарантований. Сьогодні вночі дорожники працювали і навіть продовжують працювати. Снігу дійсно було дуже багато, особливо на таких основних автомобільних дорогах, як Київ-Одеса, Одеса-Рені, Одеса-Кучурган. Тобто всі автомобільні дороги, за виключенням Миколаївського напрямку, були досить засніжені. Також працює аналітичний центр моніторингу поточної ситуації на автодорогах державного значення. 27 камер відеоспостереження функціонують у режимі онлайн. Вони дозволяють своєчасно реагувати на поточний стан дороги, а також дають чітко зрозуміти погодні умови в різних кліматичних зонах області. Ми встановили 15 метеостанцій у найрізноманітних кліматичних умовах, зонах Одеської області. Ми встановили 27 відеокамер на основних таких напрямках та перехрестях. Метеостанції нам прогнозують, по-перше, це просто температуру, вологість повітря, швидкість вітру, наявність опадів, а також, що найголовніше для нас, це стан, поточний стан дорожнього покриття, тобто воно слизьке або мокре, або сухе чи засніжене. У зв'язку з несприятливими погодними умовами Служба автомобільних доріг України закликає водіїв бути обачними. Також працює цілодобовий диспетчерський центр, який у разі необхідності може надати допомогу на дорозі.